Всім привіт, шановні друзі! Сьогодні пропоную до вашої уваги нове цікаве відео. Буду експериментувати з венеціанською штукатуркою, як завжди. Покажу вам, як зробити чорно-бежевий мармур. Тому беріть попкорн і поїхали! Заздалегідь попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал. Значить, що ми робимо, друзі? По-перше, у нас повинна бути гарно підготовлена поверхня, ровна і гладка. Далі ми її ґрунтуємо. Спочатку прозорим ґрунтом, потім ґрунтфарбою. Що таке ґрунтфарба? Ґрунтфарба – це акрилова матова фарба, водостійка, в яку ми додаємо пігмент і наносимо на стіну. Далі ми беремо венеціанську штукатурку. В моєму випадку це акрилова венеціанська штукатурка компанії Elf Decor. Досить гарний матеріал, гарно полірується. Всім рекомендую. Що я роблю? Я відсипаю собі невеликі порції матеріалу, таную їх. Значить, перший шар я наношу такий темно-темно-синій, майже чорний. Після того, як висохне матеріал, перший шар, я буду наносити другий шар, вже чорним. Кольорований чорним пігментом. Друзі, хто хоче отримувати більше інформації, я пропоную вам стати спонсором каналу. Ви можете оформити підписку на YouTube або на платформі Patreon, де буду найближчим часом робити майстер-класи. Зробимо такий приватний чат, де зможуть спілкуватися всі бажаючі. Тому запрошую. Далі, після того, як у мене висохли два шари мої венеціанської штукатурки, я буду робити такий малюнок мармуру. Заздалегідь я вам раджу подивитися в інтернеті, знайти якісь малюнки або фотографії мармуру, щоб ви мали якусь уяву, що ви робите. Це такий самий цікавий момент. А далі ви наносите матеріал і формуєте малюнок. Друзі, якщо ви нанесли матеріал і вам щось не подобається, ви після висихання завжди зможете убрати за допомогою наждачного паперу. Ось так у нас все виглядає. Це такий первинний результат. А далі ми будемо шліфувати наждачним папером за допомогою шліф-машини. Можна робити і вручну, але це буде так дуже напряжно, довго і важко. Тому якщо у вас є можливість, використовуйте шліф-машину. Я використовую наждачний папір номер 400. Це такий ідеальний варіант, бо такий папір не залишає глибоких подряпин. І потім гарно виходить поверхня для поліровки. Після закінчення шліфування ми збираємо пил. І зараз будемо полірувати. Для полірування я використовую такі от наждачні кола. Вони майже лисі. Це був номер 800. Можна взагалі використовувати наждачний папір від номера 320 до, наприклад, до 2000, який ви можете придбати в магазині.
Бачите, друзі, перший шар був у мене такий темно-синій, і після шліфування він проявився і досить гарно вийшов у мене. Все, зараз наносимо віск. Ми беремо потрохи, накладаємо на шпатель і наносимо. Наносити віск треба тонким шаром, щоб у вас не залишалося багато на поверхні, бо після полірування, якщо буде багато віска, ви не зможете його розтягнути по поверхні, і у вас будуть залишатися матові плями. Бачите, поверхня стала така насичена, контрастна. Ось така вийшла у нас робота. Тому ще раз прошу вас поставити лайк. Можете поділитися цим відео, щоб його якомога більше людей змогли побачити. Дякую вам всім за перегляд. До побачення.